Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. По Одеській області завершили підрахунок голосів за результатами виборів президента України. Згідно даних Центрвиборчкому, за Володимира Зеленського проголосували 41,26% виборців. За Юрія Бойка по Одеській області віддали свій голос 21,92%. За Петра Порошенка проголосували 9,08%, за Юлію Тимошенко 8,02% та за Олександра Вілкула 6,09%. Згідно даних окружних виборчих дільниць по Україні, станом на 16.00 обробили 99,98% протоколів. Наразі за Володимира Зеленського відсоток людей, що проголосували, становить 30,24%, за Петра Порошенка 15,95%. Юлія Тимошенко набрала 13,4%. За Юрія Бойка проголосували 11,67%. За Анатолія Гриценка 6,91%. Окружна виборча комісія 135-го округу, що в Приморському районі Одеси, відправила до Центрвиборчкому пакети з протоколами результатів голосування сьогодні зранку. Затримка сталася через те, що під час аналізу підсумків голосування виявилося, що комісія номер 511-304 допустилася технічної помилки. Некоректно вказала кількість виборців, які були внесені до виборчих списків. Учора протягом дня комісія виправила недоліки і о 18:30 надала уточнений протокол. Сьогодні о 8 годині ранку усі протоколи 135-го округу у супроводі поліції повезла до Києва особисто голова комісії Лариса Гусак. Витаскуємо всі пакети. Так вони запечатані? Нормально. Складно було організовувати, дійсно складно, підготовча, організаційна така робота була дуже складною. Чому? Тому що ми повинні були забезпечити 98 дільниць на окрузі. Поліція, ми їдемо до Центральної виборчої комісії вже здавати усе в пакетах. Уже отакий він буде протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в межах територіального округу номер 35. Ну, це така просто копія невеличка. Документи попрямували до Центрвиборчкому. ЦВК учора розпочала безперервне засідання, у ході якого приймають протоколи від окружних виборчих комісій, яке завершиться складенням підсумкового протоколу про результати виборів президента 31 березня. У день виборів до правоохоронців надійшло 225 звернень від громадян. За весь період з початку виборчої кампанії до дня виборів до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесли 24 звернення. Про це повідомив заступник начальника Головного управління Нацполіції в Одеській області Сергій Махотін під час брифінгу. Що стосується безпосередньо результатів роботи і кількості звернень громадян. День виборів – 225 звернень, 4 звернення, які дублюються. 152 звернення списано до справи, складено 5 адміністративних протоколів, внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань 2. На даний час ще по 66 зверненням проводиться відповідна робота, проводиться перевірка. По кваліфікації інформації, яка внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Це 24 звернення. Хуліганські дії – 10. Крадіжка – 2, перешкоджання виборчого права – 5, підкуп виборців, учасників референдуму або виборів – 3, умисне знищення або пошкодження майна – 1, умисні легкі тілесні ушкодження – 2 і пропаганда війни – 1. І по ЄРДРам, і по адміністративним правопорушенням, по яким можливим правопорушенням, на даний час проводиться перевірка, і ми будемо намагатися якнайбільш короткий термін з цими матеріалами розібратись і прийти до якогось логічного завершення.
У Малиновському районному суді Одеси допитали трьох свідків обвинувачення по справі купівлі адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною ціною. На сьогоднішньому засіданні заслухали Ганну Проскорякову з Департаменту комунальної власності Одеської міськради, Юрія Шумахера та Дмитра Палпатіна, депутатів міськради. Усього наразі допитали 103 людей. Наступне засідання відбудеться завтра о 10:00. Сьогоднішній день допитано 103 свідки. Залишилося недопитаних 6, наскільки я пригадую, вже з урахуванням того свідка, якого вчора суд виключив із числа таких. Інших 6 свідків суд має викликати повістками, оскільки тільки повістка дасть нам змогу в наступному, вірніше навіть не повістка, а інформація про належність повідомлення дасть нам змогу судом вжити інший захід для забезпечення свідка в судовому засіданні, а саме як то привід. Нагадаємо, за даними слідства Національного антикорупційного бюро України, у вересні 2016 року Одеська міська рада придбала у приватної структури будівлю, що раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян» за завищеною у 16 разів ціною, а саме за 185 мільйонів гривень. На початку 2016 року фірма-продавець заплатила за цей комплекс на аукціоні 11,5 мільйонів гривень. Отримані від міської влади кошти фірма спробувала перерахувати компанії з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. На Фонтанській дорозі 55 в Одесі стався вибух. Легковий автомобіль марки BMW перекинуло на трамвайні шляхи. На проїзній частині утворилася яма. У іншому авто, яке стояло поруч, вибило заднє скло. Водії припаркованих автомобілів не травмовані. На місце подій прибули рятувальники, слідчо-оперативна група та голова Приморської райадміністрації Марат Корольов. За його словами, на місці подій вибухнула газова труба. Любов до животних спасає людей. Пошла за собаки за кормом, вийшла, а тут, я не знаю, як це назвати, ніхто не дає ще точних коментарів, що це було. Хтось говорить, взрив газового обладнання в машині, навряд чи. Хтось говорить, що взрив трубопроводу якогось. Тут розлетілись камні, переднє, заднє стекло, ну і в машині видно це все. Фрегати Військово-морських сил Канади та Іспанії, які зараз перебувають в Одеському порту, завтра візьмуть участь у навчаннях типу ПАСЕ спільно з кораблями вітчизняних ВМС. Про це повідомив командувач корабля «Торонто» Мартін Флуїд. Тренування відбудуться в акваторії Чорного моря. Відомо, що під час цього заходу учасники проведуть спільні маневрування на воді. Опісля повинні відбутися навчальні стрільби. Про проведення цих навчань ми домовлялися давно. Отож, завтра ми будемо проводити комунікаційні заняття. На свій корабель я запрошу українських офіцерів. Після цього у нас будуть спільні маневрування, навчальні стрільби. Зокрема, стрільби з корабельних гармат. Ми проінформовані про достатню військову присутність Росії у Чорному морі, особливо біля Криму. Тому і проводимо ці спільні навчання. Для того, щоб продемонструвати, що є сила, яка може здійснювати стримування. На вулиці Софіївській відбувся арт-перформанс на захист вулканічної плитки, яку знімають у зв'язку з капітальним ремонтом вулиці. Акцію організував одеський художник Кирило Бондаренко. Він стурбований тим, що після ремонту вулканічне каміння так і не повернеться на попереднє місце. Більше розповість наша кореспондентка Надія Глушкова. Це одеський художник Кирило Бондаренко. Митець організував арт-перформанс на захист одеської бруківки. За допомогою трафаретів художник розмалював плитку запитаннями «Я – одеська спадщина, збережи мене» та іншими. Вулканічна плита виконувала роль не просто, як ми зараз бачимо, бордюрчиків, да? Вона виконувала функціональну функцію дойти от места от одной точки в другую, так как не было асфальта, по этой вулканической плите ходили, и эта вулканическая плита подходила к каждому порогу. Это надо рассматривать как инвестицию в наш город. Это не просто сохранение нашего наследия, это инвестиции в будущее как минимум 30 лет.
Бондаренко пообіцяв змити написи після закінчення ремонту і повернення плитки на попереднє місце. Митець побоюється, що цього може не відбутись і плитку продадуть. Він зазначив, за кордоном квадратний метр такої плити може коштувати до 800 євро. Я поговорив вчора з працівником по пам'ятникам архітектури. Вони зараз ведуть перепись. Количество этой плиты. Они сказали, что здесь за музеем временный склад, она будет подсчитана, а потом перевезена на главный какой-то там склад, Раскидаевск или еще где-то, не забыл, где, как улица. Но сегодня я услышал от рабочих и от человека, который подсчитывал, что она сразу уезжает на склад. То есть вчера был один ответ, да? Сьогодні получился другой ответ. То есть количество може исчезнуть. Що буде з бруківкою Софіївською, прокоментував начальник управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради Павло Остапенко. Брусчатка передається по тоннах, облікам по тоннах на утримання в комунальному підприємстві міські дороги, а лавовий камінь він лікується поштучно, обліковується і також передається на зберігання у цю установу. Згідно наших даних і згідно запитів громадян, ці елементи можуть бути видані для оздоблення прибудинкових територій, паркомісць, карманів для паркування. Зважаючи на таке загострення цієї проблеми, ми зробили запит до установи КП «Міські дороги» з проханням надати інформацію. Надія Глушкова, Борис Мисливцев, ЮА «Одеса». Того і обох елементів міського дизайну. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!